Вітаю вас на календарі 2 лютого. В ефірі інформаційна програма «Час». Сьогодні мої колеги розкажуть про таке. Мукачівська лікарня. Скарги людей. Безпека персональних даних. Надійні паролі. Турнір пам'яті Володимира Цірика. Тиждень угорської кухні. Національні страви країни-сусідки. Геннадій Москаль просить Гройсмана виділити із резервного фонду 4,2 мільярда гривень на ремонт доріг державного значення на Закарпатті. За результатами позачергового засідання регіональної комісії з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що відбулося в четвер, в облдержадміністрації Геннадій Москаль направив звернення прем'єр-міністру України Володимиру Гройсману із проханням втрутитися в ситуацію із станом доріг державного значення на Закарпатті, як ідеться у зверненні, для недопущення загрози безпеки дорожнього руху та покращення стану державної дорожньої мережі Закарпатської області, необхідно збільшити фінансування із державного бюджету України на поточні середні ремонти доріг державного значення у розмірі 4 мільярди 260 мільйонів гривень. Просимо ініціювати вирішення питання фінансування із резервного фонду державного бюджету заходів щодо приведення в належний експлуатаційний стан автомобільних доріг загального користування державного значення з метою уникнення в області надзвичайної ситуації. Нагадаємо, що 31 січня регіональна комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій Закарпатської ОДА на своєму позачерговому засіданні прийняла рішення визнати стан доріг державного значення на Закарпатті таким, який може призвести до виникнення надзвичайної ситуації державного рівня. Суд визнав протиправною бездіяльність Мінфіну, який виділив Закарпаттю надто малу частку коштів для ліквідації наслідків стихійного лиха. Із необхідних 184,1 мільйонів область отримала лише 48,5 мільйонів гривень. Незважаючи на численні звернення облдержадміністрації про крайню необхідність коштів для ліквідації наслідків руйнівного паводка 15-17 грудня 2017 року, Кабмін протягом 2018 року забезпечив лише невелику частку фінансування відновлювальних робіт. Загальна сума збитків склала 184,1 мільйонів гривень, із яких 165,2 мільйони необхідні для берегоукріплень. Ці цифри підтверджені всіма необхідними висновками і експертизами. Однак область отримала у квітні 2018 року 18,8 мільйонів гривень – перший транш. І в жовтні 29,7 мільйонів гривень – це був другий транш для аварійно-відновних робіт. Загалом це 48,5 мільйонів гривень. Щоб звернути увагу на проблему, яка не вирішується, ми змушені були звернутися до суду на Мінфін України, заявляє Геннадій Москаль. І 14 січня цього року Закарпатський окружний адміністративний суд визнав протиправною бездіяльність міністерства щодо незабезпечення виконання закону про держбюджет на 2018 рік у частині фінансування протипаводкової програми на Закарпатті. Ми розуміємо, що грошей у держбюджеті на все не вистачає, але захист людей від стихії – це, по-перше, не та стаття видатків, на якій можна економити, а по-друге, запобігання природному лиху коштує набагато менше, ніж ліквідація наслідків від нього. Закарпаття це відчуло неодноразово на власній шкурі. У п'ятницю 1 лютого у Верховній Раді зареєстрували проект закону про внесення змін до підрозділу 5 розділу 20 перехідні положення Податкового кодексу України щодо продовження дії пільгового періоду оподаткування акцизним податком легкових транспортних засобів. Він передбачає продовження пільгового періоду розмитнення автомобілів на іноземній реєстрації до 180 днів. Автори проекту – народні депутати України Роберт Горват, Валерій Лунченко та Василь Петьовка. Депутати пропонують продовжити термін пільгового періоду застосування ставки акцизного податку коефіцієнт 0,5 для митного оформлення автомобілів з іноземною реєстрацією із нинішніх 90 днів. Термін спливає 22 лютого до 180. Таким чином, щоб автовласники мали змогу скористатися пільгою до 23 травня цього року. Зважаючи на вкрай високу кількість бажаючих розмитнити авто за пільговими ставками та надмірну завантаженість українських митниць, наступного тижня ми запропонуємо парламенту надати власникам авто на іноземній реєстрації додаткові 3 місяці для пільгового розмитнення автівок, повідомив співавтор проекту Роберт Горват. Парламентар також зауважив, що піднімав питання введення довшого пільгового періоду восени 2018 року під час розгляду відповідних законопроєктів у Комітеті з питань податкової та митної політики. Тоді ця пропозиція не знайшла необхідної підтримки. Зараз же переконаний, необхідність внесення цих змін буде очевидною для парламентарів. Впевнений, такий крок дозволить вирішити проблему автомобілів на європейських номерах ефективніше та з меншим навантаженням на автовласників. Відтак розраховує на підтримку колег у профільному комітеті та парламентській залі, заявив Роберт Горват.
Генеральна прокуратура України завершила досудове слідство щодо винних у загибелі людей на Майдані Незалежності у 2014 році і готова передати справу до суду. Про це заявив генпрокурор Юрій Луценко. Генпрокурор зазначив, що стаття, по якій звинувачують колишнє керівництво держави, передбачає довічне ув'язнення. Крім тих 150 діячів силових структур, які зараз знаходяться на лаві підсудних за насилля на Майдані, заочно добавляться ще півтора десятки на чолі з Януковичем та керівниками силових структур, винних у відданні злочинного наказу, пояснив Луценко. Як повідомляє одне із видань, Луценко заявив, що слідство і незалежні експерти вбачають зв'язок між діями президента-втікача, тогочасного голови МВС Захарченка і низки інших діячів правоохоронного блоку. Але повну картину відновити складно. Однак слідство зібрало всі документи, які допоможуть оголосити підозри причетним до розстрілів людей на Майдані Незалежності у Києві у 2014 році. Чули вислів «краще бути мертвим, ніж хворим». Так от, це про наші лікарні. Принаймні так заявляють жителі нашого міста, які неодноразово зверталися до редакції телеканалу М-студіо із благаннями висвітлити неналежне виконання своїх обов'язків лікарями Мукачева. Поки журналісти працювали над наступним сюжетом, до нас надійшло повідомлення скарга щодо ненадання належної допомоги у лікарні. Жінку доставили до приймального відділення 13 січня і замість допомоги лікарі займалися власними справами. Далі у сюжеті ви дізнаєтеся трошки більше про роботу наших лікарень. Головний біль – висока температура, слабкість, симптоми грипу та ГРВІ, при яких лікарі радять негайно звертатися за медичною допомогою задля уникнення ускладнень хвороби. Саме так зробив Омелян. Відчувши себе зле, чоловік не вийшов на роботу, а відправився на обстеження до свого сімейного лікаря. Я звернувся до Мукачівської поліклініки у зв'язку з тим, що мені було погано, мене боліла голова і була у мене температура. Мені дали градусник, я поміряв температуру, в мене була температура 37. Мені сказали, що це не привід для відкриття лікарняного, що з такою температурою люди ходять на роботу і не жалуються. Молодий чоловік розповідає, відверто обурився такій відповіді. Почав вимагати довідку про лікарняний, адже попередив на роботі, що захворів, і у такому стані не збирався відвідувати робоче місце, щоб не наражати на небезпеку своїх колег. Спочатку мені відмовила моя участкова, після чого я звернувся на регістратуру, запитав, де їхній головний лікар. Я спочатку пішов до завголовного лікаря. Завголовного лікаря мені сказала, що правильно з 37 температурою люди ходять на роботу. Після чого я звернувся до начальника їхнього. Не отримавши підтримки у жодного із медпрацівників, чоловік звернувся до редакції нашого телеканалу. Разом з ним наша знімальна група відправилася до медзакладу. Не на камеру лікарка зізналася. Такий випадок дійсно мав місце, однак винною себе не вважає і спілкуватися на цю тему відмовляється. Ну це ж саме скажіть. Головного лікаря просить дозвіл на зйомки. У свою чергу, головний лікар медичного закладу з обвинуваченнями чоловіка не погоджується. Мовляв, той дійсно до сімейного лікаря прийшов, однак від обстеження відмовився. Температура 37 – це є варіант норм. Є люди, в яких температура вища, постійна температура, фізіологічна, нормальна, більше як 37 градусів, і це є варіант норм. Для того, щоб говорити, чи людина потребує звільнення від роботи і отримати листок непрацездатності, потрібно комплексно оглянути людину. Оскільки людина не дала себе оглянути, відмовилася від огляду і не підпускала до себе лікаря, відповідно, оцінити ступінь втрати працездатності неможливо. Однак це не перший випадок, коли обурені мукачівці зверталися до редакції М-студіо з проханням висвітлити неналежне виконання своїх обов'язків лікарями міста. Серед них пан Янош. Чоловік у розпачі розповідає, більше двох тижнів його дружина прикута до ліжка в Мукачівській ЦРЛ, очікуючи проведення операції. На час звернення до редакції, каже чоловік, хірургічне втручання щодня відтерміновують, тим часом пенсіонерка корчиться від болю. Як худобу, просверлили ногу ніже коліна, поставили натяжку, під натяжкою. Вона вже казала день-два, вже другий тиждень знаходиться. Худобу так даний час у нас не держить. Я сам ветеринарний лікар, кандидат наук, доцент. От я не можу собі уявити худобу з людиною хуже поводяться, як худобою. Пан Януш додає, лікар навіть не приховує, що чекає грошей. Тільки після того пенсіонерці буде проведено операцію. Вона мені говорить, той лікуючий врач під натяжкою знаходиться. І натяжко робить, де гроші, дай гроші. Вона говорить, не маю. І вона інше сильніше тягне, не то, що відпустив, сильніше тягне, щоб вона
плаче. От я уявити не можу. Це преступлення. То треба відкривати уголовну справу. І судити починає від головного лікаря і кінчає уже лікуючого лікаря. Грошей у подружжя немає, живуть удвох на пенсійні кошти. Підтримки також нема звідки чекати. І навіть те, за словами чоловіка, що виснажена від болю, дружина вже перестала їсти і навіть пити, ставлення до пацієнтки не змінило. Вони хуже, як ковдуші. Ковдуш ходить, хоч просить, а вони вже мають хворого. Хворий, може, і не знає, не має хліб купити, а вони їм треба дай, доки це можливо. Тим часом, поки влада звітує про найкращий стан медицини, пересічні містяни не перестають скаржитися і просять звернути увагу на їх проблеми через засоби масової інформації. На трасі Київ-Одеса в Одеській області сталося ДТП за участю 6 автомобілів. У прес-службі поліції повідомили, що близько 7-ї ранку через зіпсоване покриття зіткнулися 2 машини. Після цього в перешкоду на дорозі в'їхали ще 4 авто. В результаті одна вантажівка врізалася у відбійник, одна фура перекинулася. У поліції уточнили, що крім ям на дорозі причиною аварії міг стати туман. Про потерпілих поки невідомо. Залишити під вартою колишнього голову Перечинської РДА Віктора Олефіра без можливості внесення застави до 2 квітня 2019 року. Таке рішення ухвалив суддя Перечинського міськрайонного суду. Засідання у справі колишнього голови Перечинського РДА Віктора Олефіра розпочалося у Перечинському районному суді. Прокурор Олександр Андришин клопотав про продовження підозрюваному запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без внесення застави. Депутати Перечинської ради клопотали про те, щоб взяти Віктора Олефіра на поруки. Нагадаємо, вночі 13 липня Віктор Олефір на своєму автомобілі скоїв наїзд на 2 жінок. Одна з них померла в Перечинській лікарні тієї ж ночі, інша – наступного дня у Закарпатській обласній лікарні. Доведено, що Віктор Олефір був у стані алкогольного сп'яніння. На одному із засідань суддя Ужгородського міськрайонного суду це підтвердила. Тоді суддя обрала підозрюваному запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. Чоловіка, якого звинувачують у розстрілі подружжя у Миколаєві, взяли під варту на 2 місяці без права внесення застави. Про це повідомляє відділ комунікації поліції Миколаївської області. Крім того, тимчасово виконуючий обов'язки начальника головного управління Національної поліції в Миколаївській області ініціював проведення службового розслідування з приводу повноти та якості збору матеріалів по справі загиблого подружжя. Нагадаємо, 30 січня на виході із Ленінського районного суду у Миколаєві невідомий розстріляв подружжя. Жінка загинула на місці, чоловік помер у кареті швидкої. Стрілянина в Миколаєві пов'язана із розглядом судової суперечки між місцевим жителем і одеситами. Пароль – захист чи легка здобич хакерів? Статистика доводить, що більшість людей обирають для паролів символи та цифри, які легко запам'ятати, забуваючи про безпеку своїх персональних даних та рахунків. Адже такі паролі легко зламати навіть і не хакерам. За рейтингом найгірших паролів 2018 року компанія Splash Data вже 5-й рік поспіль 2 найпопулярнішими паролями залишає 123456 і Password. Як обирають пароль закарпатці, дізнавалась Ірина Ковальчук. Тільки не рік народження, не день народження, не місяць і не номер дому. Або, можливо, підходить подія, коли я зустрів дружину, коли зачатий перший синочок, коли його народження. Ну, це мало хто знає. Таке можливо. Тобто такі моменти, а які доступні в базі наші рік, вулиця і так далі, ні в якому разі. Думаю, який пароль дати, щоб не забути. Так, день моєго народження. Було багато і різних. Великих, маленьких підряд, ну, головне би записати і знати. Бо якщо ви так будете всі по порядку, як там, наприклад, обичні люди роблять, то легко вгадати. Бажано би нікому не показувати. От ви такі люди, що мало все покажуть, що візьми карточку та й без грошей себе. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 1, 1, 1, 1, 1, а також слова «Sunshine», «QWERTY», «I love you» – такі найпопулярніші паролі за рейтингом 100 найгірших паролів 2018-го компанії Splash Data. Так, з 5 мільйонів користувачів вже 5 років поспіль найчастіше люди обирають пароль 1, 2, 3, 4, 5, 6 і «Password». Дебютувало у цьому році слово «Дональд», яке зайняло 23-й рядок за популярністю. Також поруч з ним розмістилися 2 новачка рейтингу – «AA», 1, 2, 3, 4, 5, 6 і Password One. Це, в принципі, легко доступно шахраям, які можуть використати при наявності цієї картки в їхніх руках. Так що рекомендую, в принципі, або запам'ятати ці паролі, які дають банки,
ніколи не записувати. Якщо навіть записати, то записувати собі в якусь записну книжечку або десь окремо від знаходження карточки. Незважаючи на часті публікації у ЗМІ про зломи та постійні попередження правоохоронців про хакерів, люди продовжують наражатися на ризик, використовуючи передбачувані та типові паролі. І стають легкою здобиччю шахраїв. Злочинці стають дедалі винахідливіші у виборі способів зламів паролів. На щілинку, де виходять гроші, ставиться спеціальна плівка, яку людина не бачить, набираючи код. Вона бачить, що гроші не вийшли, вона витягує карточку, уходить, а гроші практично, знявши цю ленточку, яку важко замітити, гроші вийшли і шахрай собі спокійно забирає гроші. Серед найпопулярніших також сканування спеціальними пристроями, які встановлюються на банкомати. Ще один поширений варіант, коли людина сама віддає картку знайомому для зняття готівки, а потім недораховує певні суми на рахунку. Останнім часом активізувалися й телефонні шахраї, які представляються працівниками банку чи Служби безпеки і різними способами випитують персональні дані. Першу чергу повинні звертати на увагу на те, що воно видає в публічний доступ. Так? Тому що будь-яка робота зловмисників починається з того, що вони збирають кінцеву інформацію по потенційній жертві. І чим більше ви інформації йому надасте, в тому числі місця відвідування, місця, ваші номери телефонів, ваші якісь то місця проживання, місця відпочинку, так? То і безпосередньо правопорушник буде орієнтуватися на ці моменти. Що стосується паролів, ключів доступу до різних баз даних, то вони повинні бути складні, містити великі і малі літери, які варто чергувати з цифрами. Крім того, аби уникнути зламів, треба пам'ятати, що будь-який пристрій, яким користуєтеся, повинен мати ліцензійне програмне забезпечення та антивіруси. Це дасть можливість знизити ризик зараження пристрою і тим самим перешкодити витоку вашої персональної інформації. За процесуального керівництва Мукачівської місцевої прокуратури в Закарпатській області затримано судового експерта Закарпатського науково-дослідницького експертно-криміналістичного центру МВС України, який обслуговує один із територіальних сервісних центрів у місті Мукачеві. Встановлено, що експерт вимагав від місцевого мешканця $300 США за безперешкодне проведення експертного дослідження транспортного засобу та видачу відповідного експертного висновку. Затримали його на робочому місці при отриманні частини неправомірної вигоди в сумі 4000 гривень. Крім того, в ході проведення обшуку даного службового кабінету правоохоронцями вилучено значні суми готівки, походження яких буде встановлюватись. Попередня правова кваліфікація у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України – вимагання та отримання неправомірної вигоди службовою особою. До обрання судом міри запобіжного заходу чоловік утримуватиметься в ізоляторі тимчасового тримання. У пункт пропуску Тиса на в'їзд в Україну прибув мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» під керуванням 22-річного буковинця. Під час перевірки документів на автомобіль прикордонним нарядом було зафіксовано спрацювання бази даних «Інтерпол». По даному факту охоронці кордону проінформували представників Укрбюро «Інтерполу» та Національну поліцію. На запит прикордонників у робочому апараті Укрбюро «Інтерполу» відповіли, що транспортний засіб «Мерседес Спрінтер» 2006 року випуску викрали на території Італії 2 місяці тому. Виявлений мікроавтобус та документи на нього передали співробітникам Національної поліції. У діях нашого співвітчизника вбачають ознаки кримінального злочину, передбаченого статтею 289 Кримінального кодексу України – незаконне заволодіння транспортним засобом. У Дніпрі поліцейські і співробітники КОРД провели спецоперацію із звільнення 12-річної дівчинки, яку викрав невідомий їй чоловік. Про це в п'ятницю 1 лютого повідомляє прес-служба поліції області. Зазначається, що після конфлікту із матір'ю дівчинки чоловік під загрозою застосування пістолета викрав дитину і 4 години утримував у квартирі. Операція із звільнення дитини була ретельно спланована. Під час штурму квартири дитина перебувала в дальній кімнаті і не постраждала. Зброю, якою погрожував зловмисник, вилучено, а він затриманий і доставлений у відділення поліції. Дівчинку передали матері, йдеться у повідомленні. Зловмиснику загрожує позбавлення волі на строк до 5 років. Вже більше 60 років у селі Довге, що на Іршавщині, на території замку графа Теліки функціонує протитуберкульозне відділення. У якому стані будівля зараз та чи лікують у ній досі – у сюжеті Олександр Балох. Уже більше 60 років у селі Довге, що на Іршавщині, на території місцевого замку функціонує протитуберкульозне відділення Іршавської районної лікарні. Щороку тут своє лікування проходять десятки хворих. Це протитуберкульозне відділення на Іршавщині функціонує ще з 50-х років минулого століття. За словами лікаря, на те, що саме тут почали лікувати хворих десятки років тому, є свої причини.
Більшість протитуберкульозних закладів знаходяться в таких пристосованих приміщеннях, тому що фактично протитуберкульозні лікарні майже не будувалися, їх більшість випадків розміщували в таких пристосованих приміщеннях. В замковій частині будівлі хворі не перебувають на лікуванні, її використовують під складські приміщення. Там же і приймальне відділення, а також рентген-кабінет. А хворі знаходяться окремо в відділеннях. У нас є два відділення. Одне відділення для лікування хворих із вперше виявленим туберкульозом і одне відділення для хворих із хіморезистентним туберкульозом. Наразі в цьому відділенні із захворюванням борються кілька десятків хворих, та за словами медиків, кількість випадків виявлення туберкульозу меншає. За останні роки у нас тенденція йде до зменшення кількості випадків туберкульозу. Зокрема, у минулому році у нас у 2017-му, наприклад, ми мали 52 випадки, у 2018-му 50 випадків вперше діагностовано туберкульозу. Йде тенденція до зменшення кількості, але в той же час збільшується кількість хіморезистентного туберкульозу. Щодо ремонтних робіт, то, за словами завідувача відділення, за останні кілька десят років будівлю жодного разу не відновлювали. Я працюю тут уже 38 років, ніяких ремонтів замкової частини нашого диспансеру не проводилося. Весь час розговорили про те, що треба, нібито йшла розмова, що будуть виділятися кошти хоча б на реконструкцію фасаду замку, але так нічого не проводилося. До слова, вже не вперше піднімають питання і про ліквідацію цього медичного закладу. З року в рік піднімається питання про те, що необхідно перенести або ліквідувати відділення, тому що не може бути фтизіатричне відділення на базі історичного замку. До того ж, медики кажуть, нова методика боротьби з туберкульозом передбачає саме амбулаторне лікування. Хворий отримує відповідне лікування вдома під наглядом медика. Тобто медик приходить, дає медикамент, і хворий при сутності медика приймає ліки. Таку модель лікування туберкульозу ведуть в дію вже найближчим часом, принаймні в цьому переконані медики. Тропічні фрукти та овочі на закарпатському городі – зовсім не диво, а реальність. Більше 12 років фермерка із міста Виноградів вирощує у себе в теплицях не тільки добре знайомі нам лимони, банани та апельсини, а ще й такі дари природи, як кумкват, анону, актинідію, азіміну та багато іншого. Що це таке та з чим його їдять, дізнавалася моя колега Світлана Бабуська. Лимони, мандарини, апельсини, кумкват, банани, ананаси, ківі, мурая, маракуя, файхоа, пепінок, папая, гуава, джекфрут, анона, салак, дуріан, оливка, актинідія, авокадо, ешта, азіміна, гранат, лаврове дерево, гвоздичне дерево, мигдальний горіх. І це ще не весь перелік екзотичних фруктів та овочів, вирощених зусиллями пані Віолети, яка живе і працює у місті Виноградів. Почалося це все в 2012 році, фактично 6 років тому. Почалося з чого? Тут регіон такий, всі вирощують помідори, огірки, перець, капусту, баклажани. Ну, хотілося щось незвичайне, тому якось вирішили, що давай щось екзотичне. Все починалося буквально з декілька дерев: мандарини, апельсини, кумкват і лимони, і банан був. Захопившись процесом вирощування, жінка вирішила розширювати асортимент екзотів. Збудувала ще одну теплицю, в кожній з них відповідний клімат. Цитрусовим, до прикладу, тропічний, бананам і ананасам – субтропічний. На даний час є 27 сортів екзотичних дерев кімнатних, біля 12 вуличних і дуже багато квітів, ну, кімнатних, декоративних. Рослини люблять присутність людини, з ними треба розмовляти, там гладити або навпаки погрожувати, то якщо не даш плоди, я тебе зріжу. Ну, багато таких є нюансів. Жінка розповідає, екзоти вирощує не для продажу, а для душі. Тим більше й сама змушена купувати овочі та фрукти, адже дерева дають плоди тільки один раз на рік. Ми не виходимо на ринок так, щоб прям продавати. Буквально екскурсії майже безкоштовні, для дітей повністю безкоштовні. Любий, хто хоче, може прийти і скуштувати, подивитися. Тобто це нема на меті поки що прям заробітку як такого. Поки що це захоплює як вид хобі. Всю фізичну роботу, як справжня жінка, пані Віолета доручає чоловікові Олегу. А він, у свою чергу, допомогою це не вважає. Каже, з задоволенням підтримує дружину у її захопленні. Та ще й жартома додає, час від часу змушений заробляти на екзотичне хобі. Допомагаю так інколи фізично. В основному, якщо треба там щось, ну, купляти, вона якби самозаробляє на себе. Ну, інколи от для заміни, для якихось таких робіт
приходиться заробляти ще десь додатково гроші. На досягнутому фермерка не зупиняється. Каже, в екзотичному асортименті вже з'явився новий гість – кокосове дерево. Однак плодами воно ще не радує. Воно захоплює. Починаєш з одного і потім з кожним днем, з кожним досягненням все іще, а давай то, а давай це. Ну, якось так воно відбувається. Мрію виростити кокосову пальму. Не просто як дерево, а так, щоб вона давала плоди. Раніше це мене лякало, тому що писали, що вона виростає до 20 метрів. Але друзі, які їздять в поїздки там, в Таїланд, в інші країни, сказали, що ні, можна 8 метрів. То я замовила один фрукт, який зараз посадила, ну і чекаю результату. Пані Віолетта додає, навіть попри колосальні старання, часто екзотичні дерева не приживаються. А ті, хто й прийняв закарпатську теплицю за домівку, дуже вибагливі. Тож без сталевого терпіння та щирої любові до декоративних рослин навряд чи вона б сьогодні могла похвалитися досягнутим. У спортивній залі Мукачівської ДЮС США відбувся турнір із рукопашного бою імені Володимира Цірика з нагоди 30-ї річниці виводу військ із Афганістану та вшанування пам'яті випускника ліцею героя АТО. На заході були й мої колеги, тож далі більше. У Мукачеві відбувся турнір з рукопашного бою серед вихованців військового ліцею. Проводити такі змагання серед ліцеїстів вже стало традицією. Організовують його вже в четвертий рік поспіль, присвячуючи річниці виводу військ з Афганістану та вшанування пам'яті випускника ліцею героя АТО. В цьому турнірі я беру вже другий раз участь. Того року я зайняв перше місце і хочу і цього зайняти теж перше місце. Ми в ліцеї робимо спарінги, робимо на груші, займаємося. Учасники змагань намагалися продемонструвати весь технічний арсенал, яким володіють, аби перемогти суперника, використовували всі можливі прийоми. До сьогоднішнього змагання я готувався дуже відповідально, так як це не самбо, це не боротьба, це є рукопашний бій, це змішані стилі. І до цього треба була певна підготовка. Я готувався, звісно, але я не думаю, що буде перемога на моєму стороні, тому що я початківець в цій справі, а проти мене виступає в моїй ваговій категорії чемпіон Європи по кікбоксу. Традиційно на захід завітали голови мукачівських міських організацій, ветеранів Афганістану, ветерани-афганці, учасники локальних конфліктів на території інших держав, учасники АТО. Це захід є дуже актуальний і це захід проводиться для того, щоб вшанувати пам'ять тих хлопців, які загинули за боронячи нашу державу. І тому ми рахуємо, що такі заходи для популяризації і імені наших героїв, і для популяризації нашої історії дуже актуальні. Ми пам'ятали і пам'ятаємо героїв Великої Вітчизняної війни. Ми брали з них приклад в Афганістані. А зараз я рахую, щоб молодь брала приклад так само з нас, наша категорія ветеранів, учасників бойових дій Афганістана, ну і, звісно ж, воїнів АТО, які захисники на даний момент України. На турнір завітала і мама загиблого воїна АТО Володимира Цірика. Жінка каже, вдячна кожному, хто береже пам'ять про її сина, та наголосила, що подібні заходи вкрай важливі для підростаючого покоління захисників. Пам'ять про наших хлопців існує, вона відкладається у життях ліцеїстів, і це дуже добре, що молоде покоління виховується іменно тут, а не десь в барах. І дуже приємно, що хлопці займаються спортом. Незмінний суддя змагань, полковник Захаров, каже, подібні турніри організовують не тільки задля покращення фізичної підготовки юнаків, а для підвищення бойового духу майбутніх захисників України. Ми намагаємося воспитувати бойовий дух. Уже от зі старшої школи у нас хлопці вчаться 10-11 клас, тобто вони вже до призивного віку такого, тому не тільки виховний характер носить, а й такої закалка. На завершення турніру переможці були нагороджені кубками та медалями. Ті, кому першість вибороти не вдалося, кажуть, улюблену справу залишати не збираються і тренуватимуться надалі, щоб наступного року продемонструвати кращий результат. Тиждень угорських страв обіцяють закарпатцям та туристам області вже незабаром. Традиційні смаколики держави-сусідки, кажуть, зможе скуштувати кожен охочий за півціни. Вже підготували спеціальне меню, яким воно буде, дивіться далі. Дізнатись про угорські традиції на смак пропонують закарпатцям, а поласувати смаколиками держави-сусідки можна буде в ресторанах області за півціни. Ще до 15 лютого мають можливість взяти участь у цьому заході. В чому суть тижня угорських страв? Суть в тому, що з 28 по 3 березня в цих ресторанах, які подали заявку,
будуть знижки від 25% до 50%. Саме більша знижка припадатиме на жирний четвер, ми так назвали, це буде 28 лютого. Тиждень угорської кухні проводять вже в 7-ме, стартує перед Великим постом. Наразі на участь в акції зголосились 22 ресторани області. Відвідувачів чекатиме спеціальне меню. Голубці, що людина каже, раз прийде і завжди хоче голубці попробувати у нас. Ну, я дуже радий, саме люблять йоки і баблевеш. Це дуже хороший венгерський страв. Бограч гуяш, не можемо не зробити. Уха з філе коропа. Головні страви у нас будуть голяшка по-угорськи. Кеменце запечені, дуже хороший. Зверху ставимо як цибулі чіпс. Ще кажуть, буде багато десертів. Знижку обіцяють в перший день акції 50%, в інші дні 25% від вартості. Ресторатори кажуть, не вперше беруть участь у подібних заходах і запевняють, відвідувачам угорська кухня до вподоби. А для місцевих підприємців це ще й хороша нагода розповісти про свій заклад. Настільки дешеву, безкоштовну рекламу отримати від цього заходу немає можливості, тільки тут. Організатори наразі ведуть перемовини із іншими закладами, мають сподівання розширити список ресторанів та садиб. Повний їх перелік обіцяють публічно висвітлити в соцмережах. А для тих, хто спробує угорську кухню, за півціни обіцяють ще й цікаві подарунки. Розраховуєтеся за послугу, ви отримуєте чек, і цей чек маєте можливість прислати до Закарпатської угорської туристичної ради, і ми будемо розігрувати лотереї за цими чеками. І можете виграти цінні подарки і навіть поїздку туристичну. Це було останнє повідомлення випуску. Вже завтра у підсумковій програмі «7 днів» ви дізнаєтесь про таке. Президент в президенти, вектори та робота. Питання корупції, порушення та подолання. Тарифи та потреби, ціни на воду у хусті. Такими подіями запам'яталося 2 лютого. Ці та інші новини шукайте на наших сторінках у соціальних мережах та на офіційному сайті. Вдалих вам вихідних та бережіть себе. Бувайте!